Дітям пропонується 20 якихось задач біологічних, які не мають однозначної відповіді або не мають відповіді на сьогоднішній день взагалі. Діти пробують запропонувати можливий варіант розв'язку такої задачі. І під час турніру вони спілкуються між собою, вони виступають в різних ролях, там доповідач, опонент, рецензент, обговорюючи дану проблему, ну і пробують знайти якісь рішення, спільне рішення цієї проблеми. На турнірі учасники мають можливість поспілкуватись між собою, поспілкуватись зі членами журі, те, чого немає на Олімпіаді.